24 серпня ми відзначаємо День Незалежності України. Але незалежність – це не просто слово. Це, перш за все, відповідальність. Це віра в майбутнє. Незалежність – це свобода в мисленнях, словах та вчинках. Незалежність – це безмежна воля. Це свобода мрії і свобода думки. Це, перш за все, свобода вибору. Це гордість. Це діяння і праця минулих поколінь. Незалежність – це самостійність та самодостатність. Це сміливість діяти самостійно. Це свобода в прийнятті рішень. Це можливість говорити рідною мовою і пишатися цим. Це можливість бути собою та дихати на повні груди. Можливість самостійно вирішувати зовнішні, внутрішні питання. Це можливість бути різними, обирати різні можливості, які дарує нам життя. Перш за все, для мене День Незалежності – це відповідальність. Незалежність України – це і незалежність Національного банку. Незалежність – це всі ми. Ми разом.